Обласним бюро судово-медичної експертизи 2003 року заключено договор з державним підприємством «Біоімплант». Є постанова Кабінету міністрів України від 18 лютого 2006 року номер 164, де є перелік того, чим може займатися бюро. До цього переліку включено в тому числі вилучення анатомічних матеріалів для виготовлення біоімплантів. На даний час управлінням не отримано жодних офіційних звернень, запитів або приписів стосовно викладених у ЗМІ подій. Начальник бюро судово-медичної експертизи на даний час знаходиться у відпустці. Управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації стурбовано передчасними висновками, які у великій кількості з'явились у засобах масової інформації.